Зламаний електролічильник, погана проводка та каналізація, що протікає. Так виглядав під'їзд на Довженко 10А, поки адреса обслуговувалася ЖКС-ом Фонтанський. То, що ми десятиліттями просили в ЖКі Фонтанському, як фраза була, просите, попросила. 6 років я чекала, коли мені зроблять електрощитову. Да, ходила кожну неділю в ЖК Фонтанський. Така ж ситуація була і в низці інших будинків на вулиці Довженка та Романа Кармена. Обурені роботою ЖКСу мешканці вирішили перейти в обслуговування керуючої компанії «Сервіс Плюс». За понад рік роботи остання вирішила проблеми, що накопичувалися роками, розповідає пані Наталя. Я можу сказати по нашому дому, і водосточні труби зроблені, і щитова, електрощитова, і в під'їзді, от в моєму іменно під'їзді, зробили повністю, замінили всі провода і нові автомати поставили. Проте наприкінці лютого ЖКС Фонтанський зробив заяву – будинки знов будуть обслуговуватися комунальниками. Причиною начебто стали чисельні скарги мешканців на «Сервіс Плюс». Проте самі жителі кажуть, зауважень до роботи компанії не мали. І проводку нам провели, і відремонтували парадний, і от це зробили теж от навіс. Отремонтував, тому що тут все падало, крушилось. Ну, в основному ми довольні. Згодом мешканці будинків почали отримувати квитанції з авансовою платіжкою за роботу від ЖКСу Фонтанський, тож вирішили звернутися до установи за поясненнями та підтвердити свою відмову від їхніх послуг. Представники ЖКС в свою чергу запевняють, якщо люди нададуть усі необхідні документи, вони більше не будуть втручатись в обслуговування будинку. Предоставте нам протокол чесний з нормальними підписами. Якщо він якби нормальний, є договір діючий, великих питань ніяких немає. Наразі жителі будинків зібрали вже половину необхідних підписів під колективним зверненням. Навіть ці сусіди, хто зараз перебуває на фронті або за кордоном, надають свої електронні підписи через Дію, щоб якнайшвидше вирішити проблему. Дар'я Стойкова, Олег Шпак, Перший міський.